так, що давай поїхали на схід, а ви будете, не ви, а хтось там от з тих героїв, які тут кричать, будуть казати, що я часу не маю. Не буде такого? О, народ, оце найважніше. Найважніше, щоб не в неділю сьогодні. Було 5, а вони самі валять. 5, буквально минут за 5, 10. От якщо так буде, якщо завтра в понеділок буде такий самий революційний, патріотичний дух, як сьогодні, от тоді буде народ перемога. А якщо завтра в понеділок ви для себе знайдете відповідь, що вам на роботу треба, вам до жінки треба, вам інститут треба, а потім десь колись я прийду на Майдан, сфоткаюся, повішую в соціальні мережі і на тому все закінчиться. Не піде так, народ, нічого не буде. Ми, нація, зараз маємо бути згуртованими, всі разом, правду кажу? Біля Апеща світ відбувається. Отже, наступний крок в штабі національного спротиву.